Розганяємося. Ух ти! Тепер тишина. Щось наговорили. Давайте подивимось. Друзі, всім привіт! ЮНІСЕФ України за підтримки МОН створив захопливий інструмент для розвитку дитини, а саме театр для льок «Іскорки запалюють суперсили». Де ви в легкій та ненав'язливій формі можете розповісти дітям необхідні навички в житті. Наприклад, як переходити дорогу, або як сортувати сміття, або що робити, якщо ти загубився. Тому що тут приймають участь такі класні герої, як ми. Хе-хе-хе-хе-хе. І за допомогою цих героїв ми можемо розібратися в емоціях дітей. Хе-хе-хе-хе-хе. Також ви можете завантажити весь потрібний реквізит і знайти дуже багато сценаріїв на сайті, в який ви можете зайти, скачати нас, отак красивенько вирізати і гратися будь-де. І найголовніше, що це можуть робити і батьки вдома, чи матуся, чи татусь, чи бабуся, чи вихователі в садочку. Тож заходьте, завантажуйте чи замовляйте навіть додому і грайтеся зі своїми дітками.